Вітаю, в етері телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про соціальну роботу. В нашій студії волонтерка, викладачка української мови, поетеса Наталія Гейман. Наталія Гейман – журналістка, волонтерка, викладачка української мови, поетеса. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю вчитель української мови та літератури, соціальна педагогіка. Авторка збірки віршів «Лінія світла», засновниця розмовного клубу з української мови у Дніпрі, координаторка соціальних проєктів. Улюблена страва – борщ, хобі, вірші та фото. Життєве кредо – усе буде, якщо ти цього захочеш і зробиш. Наталя, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож, так багато різних регалій. Але от одразу два питання. Ким мріяли стати в дитинстві і ким зараз себе вважаєте? Та насправді нічого такого особливого, що я мріяла, кардинально не змінилося. Я мріяла з дитинства бути вчителькою. Був такий, я вагалася або вчителькою фізкультури, або вчителькою української мови. Поза як з точними науками в мене були завжди якісь такі холодні стосунки. От, власне, за спеціальністю я вчитель української мови та літератури, вчителька, та соціальний працівник. І, власне, соціальний педагог, ну він же дорівнює працівник, та? І, власне, цим я зараз і займаюсь. Я веду розмовний клуб і займаюся соціальною роботою. Поетеса – це таке хобі, мабуть, так? От як зазначено було, ну, швидше, так, швидше це хобі, яке, ну, я так сталося, що воно вже переросло в якусь таку діяльність, яка вийшла за межі хобі. Тож, вже є і книга «Лінія світла». А чому «Лінія світла» все ж таки? Чому така назва? Я цю історію 150 разів розповідала, ще розповім, тому що не втомлююсь говорити, що, ну, по-перше, кожна людина, там, коли вона народжується, там, йде по життю, нас шукає собі якийсь, не знаю, путівник, якийсь компас. І от «Лінія світла», так, як я собі думаю, як я собі бачу, має бути в кожного. Ми маємо йти за чимось, зараз банальні речі скажу, дуже банальні і прості, за чимось світлим, за чимось добрим, за чимось таким важливим, заради чого ми, в принципі, і народжуємося. Не для того, щоб, як там філософствує багато хто, ми народжуємося для того, щоб померти. Окей, але цей проміжок між народженням і померти ми маємо прожити, мені би хотілося, да, наприклад, за себе скажу, прожити якось з добром і вірою, але враховуючи, що в світі стільки всього відбувається страшного, негативного і такого, що впливає на наше самопочуття, то от мені би хотілося, щоб кожен міг знайти ту лінію світла, за якою би він йшов. А що це буде для кожного, ну, то його вибір. Або тільки не алкоголь, наркотики чи ще якісь штуки. Світло варто шукати в собі кожному? Не завжди. Не завжди. Якщо в мені немає світла, вірніше, воно є, але я його десь гашу, я його шукаю в природі, я його шукаю в інших людях, я його шукаю, не знаю, в спорті, в спілкуванні, іноді, якщо, як це не дивно, в соцмережах. Тобто, ну, ми ж можемо вплинути на те, що ми споживаємо, ми можемо вплинути на ту інформацію, яку ми отримуємо, на тих людей, з якими ми спілкуємося. Тобто, ми собі обираємо, і лінія світла може бути та просто ні звідки. От просто ти йдеш, побачила людину, яка посміхається, і вже тобі світло. От, до речі, ти мені буквально день тому подарувала теж світло. В День Конституції я побачила твій відеоролик, який ти створила, я так розумію, це спільна копродукція, так? І я насправді його прослухала кілька разів і пропоную зараз от теж його подивитись, і потім ми поговоримо і про нього, і про інші соціальні проекти, соціальну роботу. Добре. Давайте дивитись. Thank you.
Моя конституція, моє право. Моя конституція, мій закон. Не я країна, а вона мене обрала. Не ставлячи умов, не ставлячи заборон. Моє синє небо над стиглим жовтим колосом. Моє чорне море і гори могутні як світ. Моя Україна в багатоголосі. Тарасів співає гучний заповіт. Розділиться морем потужним моєї країни мова як свято. Зна неї багато вже крові пролито. Заберіть брудні руки від неї вар'яти. Не чіпайте мою конституцію. Мій закон залиште мені. Та забирайтеся в еміграцію. Ви смішні у своїй брехні. Моя конституція, моє право на гідне і мирне життя. Тут наші закони, які ми обрали. І правда, і воля своя. Моя конституція, моє право на гідне і мирне життя. Тут наші закони, які ми обрали, і правда, і воля своя. Моя конституція, моє право на гідне і мирне життя. Тут наші закони, які ми обрали, і правда, і воля своя. Воля своя. Наташ, от дивлячись на це відео, так воно дуже доречно співпало от саме до Дня Конституції. Це в 2020-му ви робили, так? Так, минулого року це відео було створене, якраз в колаборації з, скажімо, з колегами з каналу «Відкритий», за що їм велика подяка. І плюс ще Юлії Курочкіній хотіла подякувати за оце останнє таке заспів. Да? Тому... Я б сказала, дуже сучасно, позитивно, ось так надихаючи, незважаючи на те, що все ж таки в Україні йде війна, от дивишся на це відео і слухаєш цю пісню, якось так дуже-дуже так позитивно стає, радісно за те, що ми живемо в Україні. Лінія світла. Лінія світла, так, дійсно. От знаєш, насправді в тебе різні соціальні проєкти, волонтерство – це соціальне, так? Викладання української мови теж. Соціальні різні проєкти, які ти зараз робиш. От насправді, ну, це твоя робота, чи це твоє хобі, чи все разом там так перемішалося, що вже не зрозумієш, що де. Та я можу сказати насправді, що я щаслива людина, тому що я займаюся тим, що мені подобається. Час від часу я отримую за це якусь заробітну платню, там, де чисто символічно, де взагалі нічого не отримую. Але в будь-якому випадку я роблю те, що мені подобається, і те, що приносить користь людям. Тому я не можу сказати, що це моя робота. Моя робота, там, не знаю, була пов'язана там в 2005 році з іграшками, та там, де я заробляла якісь гроші на своїй роботі маркетологом. А соціальна робота – це швидше якесь покликання, як говорить мій хороший друг і частий відвідувач вашої передачі Дмитро Поворотний, що соціальна робота – це покликання, це якесь служіння людям. І, не знаю, мені завжди це подобалося. А особливо, якщо ще й бачиш якийсь результат своєї роботи, то це взагалі приємно. От, до речі, давай поговоримо ще щодо викладання української мови. Ти створила, започаткувала такі розмовні курси у Дніпрі, так? Як зараз вони проходять? Скільки вже до тебе приходило учнів? Ну, насправді, ідея була створення розмовного клубу ще за там давніших трошки часів, ще коли я працювала в одному із культурних центрів. Там чомусь так, ну, не склалося, да, в мене ця робота. І в цей час, коли я була в культурному центрі, розмовний клуб розпочала моя там колега, да, моя викладачка Тетяна в одному з ресторанів міста. Він був недовго там, ну, щоб не брехати, десь до півроку, от, приблизно так. І коли вона закінчила цю роботу, а я закінчила роботу в культурному центрі, то, власне, я перейняла цю естафету, зробила трошки все по-своєму, так, як я це бачу. І от вже третій рік до нас, да, я вже кажу до нас, тому що це в нас така велика, як ми називаємо це, секта, сім'я, організація, не знаю, вже приходять дорослі люди, бізнесмени, журналісти, медики.
Тобто тобі вдається все ж таки, щоб люди, які до тебе приходять, говорили, не лише навчались мові. А у нас інакше не можна. Я завжди говорю, що якщо ви хочете схуднути, ви йдете в спортзал і щось робите. Якщо ви хочете пізнати мову, вивчити мову, ви обов'язково мусите говорити. У мене на розмовному клубі ніхто не мовчить. Я вже стала менше базікати, даю якби бразди правління своїм, скажімо, учням. Хоча я їх не можу назвати учнями, це вже стали друзі. Ти перше правило сказала, щоб говорити мовою, то треба говорити. Так. Є ще якісь такі поради дуже потрібні? Все дуже просто, нічого зараз нового не відкрию. Говорити, слухати, читати, писати. От, вчора був у нас в місті відомий філолог, викладач, да, Олександр Авраменко. Краще за нього ще ніхто не придумав, і його, скажімо, такими лайфхаками, да, користуються зараз, якщо не всі вчителі, то, велика їхня частина. І я не бачу якихось інших моментів, завдяки яким можна вивчити мову. Хоча от підштовхує до вивчення мови всіх різна мотивація в кожного. І тут дивлячись, яка, якщо тобі потрібна мова для роботи, ти йдеш на курси, там, де тебе муштрують, там, де ти платиш там певну суму грошей, і ти використовуєш мову виключно для роботи. Якщо ти хочеш просто від душі навчитися говорити державною там мовою, якщо вона тобі не рідна, але вона, ти живеш в цій країні, хочеш її вивчити, в тебе інша мотивація, і ти шукаєш собі інші курси, і ти нею спілкуєшся в магазині, в маршрутках і навіть вдома. І зараз хочу передати привіт одним своїм учням, дорослим, з Харкова і з Дніпра, які мені нещодавно сказали, що ми вже почали сни бачити українською мовою. О, для мене це найвищий, вищий левел, так? Так. Наташ, а ти говориш українською завжди? Чи є виключення? Час від часу я перехожу на російську. Є моменти, коли я на неї перехожу, і я роблю це з поваги до свого співрозмовника. Якщо співрозмовник поважає моє право говорити українською, але він, йому простіше зі мною спілкуватися російською, в мене проблем не виникає таких. І я не вважаю, що на сьогоднішній день так, у нас іде війна з Росією. На сьогоднішній день ми маємо безліч людей, яких вбили саме за українську мову. Артем Мірошниченко з Бахмута, людина, яку я мала за честь знати, це звичайний мешканець міста Бахмут Донецької області. Його вбили за українську мову. Я буду про нього завжди говорити, завжди його ставити в приклад. Тим не менш, я не вважаю, що російська мова винна в тому, що нею говорять вбивці українського народу. Ну, російська мова в цьому не винна. Нею написано безліч цікавих, розумних книг. Нею говорять безліч цікавих, розумних людей, які роблять для нашої країни і для інших країн дуже багато важливих речей. Мова не має бути інструментом вбивства, мова не має бути якимось табу. Так, ми маємо в Україні поставити українську на перше місце. І це має бути беззаперечним. Але відмовлятися від іншої мови, тому що нею говорить президент Російської Федерації, по суті, вбивця, та, і українців, і грузинів, і інших народів. Ну, чому? У мене мама говорить російською мовою, у мене мама з Росії. Я ж не можу її ненавидити за це. Так, звісно. Наташ, а ось таке питання. А ви пасторка? Чому тебе так називають на курсах? Я не пам'ятаю, звідки це взялося. Тому що ми назвали себе сектантами. Тому що кожного вівторка починається у людей якесь нестримне бажання прийти на курси. І зустрітися. І вже пишуть, ми створили спільний чат, всі пишуть, ну то що. І потрібно було обрати когось, хто буде в цій секті, я не можу бути священником, але я можу бути пасторкою. А Аве, тому що я кожного разу кажу, все, закриваю розмовний клуб, все закінчується, тому що там я втомилася, він нікому не потрібен. І коли я кажу ні, все буде, вони кажуть, а ви пасторка. Зрозуміло. Тобто навіть ось так. Наташа,
Ось ці патріотичні відео, які ми подивились, одне подивились, ти періодично, в тебе є така навіть серія, мабуть, от нещодавно, буквально пару місяців тому, з музею АТО, також з твоїми віршами, я бачила невеличке відео. Тобто це те, що тебе надихає, створення ось таких патріотичних, так, позитивних. Ну, це те, що мені болить. А мені болить, і я не можу по-іншому висловити свої думки. Хтось, кому болить там війна, да, бере в руки автомат, їде на війну. Хтось знімає сюжети, робить якісь там важливі меседжі для суспільства. Я вмію писати вірші. Я не знаю як, але мені вдається зібрати людей, які можуть створити хороше відео і таким чином донести до інших, до тих, для кого немає війни, для тих, хто, не знаю, може сліпий, може не знаю, який глухий, чи ще якийсь, який не бачить поранених, який не бачить вдів, який не бачить матерів, який не бачить алею пам'яті, да, з іменами загиблих. От до них донести, а донести можна тільки, не знаю, тільки лінією світла. Тільки коли ти говориш нормальною людською мовою, подивіться, хлопці, дівчата, насправді ж, це не просто фотографії на алеї, це не просто імена. За кожним стоїть доля. Я б сказала, тобі вдається все ж таки привертати увагу і показати тим, хто не бачить. Наташ, а от твої вірші, в тебе теми абсолютно різні. Навіть в книжці там не лише вірші про війну, там і про кохання, і про різні почуття, і взагалі про життя, мабуть. Про що більше віршів в тебе? Та я не знаю, про що більше, я не рахувала. Мені здається, всього є потроху, тому що, напевно, кожен вірш, кожен твір, який хтось робить, там картина, чи там то буде книга якась, все одно вкладає частину себе. Я в цю книгу вклала не частину себе, я в цю книгу вклала себе. І коли ми робили презентацію книжки, значить, режисерка вечора, Таня Барамідзе, мені сказала, для чого ти написала книжку? Для чого ти її видала? Історія про те, що я її не хотіла видавати, і мені достатньо було того, що це було в соцмережах, всі читали, вона її якби не надихнула, і потім я сказала, напевно, для того, щоб після мене щось залишилось. Вона така подумала і каже, ні, це теж не варіант, думай щось інше. І от і що ж прийшло? Ми з нею довбали, і все ж таки дійшли до того, що я видала книжку, щоб через енну кількість років, не знаю, в якійсь школі номер там 50, умовно кажучи, 7, учні відкрили і почитали, і побачили, що була така людина, яка переживала ті-то і ті-то події. От переживала вона їх, власне, так, да, що була війна, був Майдан, були ще до того якісь штуки. Але поруч з цими страшними речами, да, насправді, можна ще щось відчувати. Там кохання, любов, дружбу, зраду, ненависть і так далі. І от щоб не вигадували, да, як це було, щоб не здогадувалися, Боже, як же жила там та Леся Українка, кого вона кохала там насправді, да, Ольгу Кобилянську чи Сергія Мержинського. Да? А щоб от почитали вірші, в мене ж все прозоро насправді. За великим рахунком, я не пишу конкретно про когось, про кохання, я пишу, в принципі, як я відчуваю це да, відчуття. Мабуть, є один вірш, який для тебе найрідніший, найважливіший з книги. Та їх багато насправді. Є один вірш, історія якого просто всіх завжди тішить, веселить і так далі. Це, значить, вірш про війну, про наш проєкт соціальний «Нас не зламати» з оцем Дмитром. Ми його створили, він створив, а я долучилася. Який називається «Нас не зламати», так і називається як проєкт. І я його всюди читаю, вже мені, значить, мої колеги по сцені на Донбасі вже говорять, давай вивчи якийсь інший, бо цей вірш вже знає вся Донецька область і вся Луганська область. Але ти не згодна з цим, ні? Ні, я не згодна, тому що мені його просто запам'ятати, і інші якось мені не запам'ятовуються. Навіть так? Я думала, ти всі свої вірші знаєш. Ні, не знаю, в тому то й моя, скажімо, проблема. Хоча б кілька строк. Нас не зламати, скільки не старайся. Ми сильні духом, вірою міцні.
із хати нашої до дідька забирайся, залиш нам наше небо та пісні. Нас не здолати градами чи танком, ми землю вже навчились боронити. Ми не забудемо страчених світанків, лиш в мирі та любові хочемо жити. І все на світі ти забрати зможеш, сорочку і хлібину, і взуття. Нас не зламаєш і не переможеш, бо маємо віру більшу за життя. Нас не зламаєш, хочеться навіть повторити з тобою. Да, да. За тобою. Гарні вірші, Наташа, але в нас час плине. І все ж таки, давай поговоримо про соціальну роботу, про соціальні проєкти, якими ти зараз займаєшся. Насправді, напевно, час, не можу так наперед забігати, але час журналістики для мене якось закінчився, або просто зараз я на паузі, не знаю. І я продовжую соціальну роботу, яку я вела там з початком війни. Наразі, ну, разом з там організацією, да, 100% життя ЛЖВ, ми робимо проєкт «Позитивна віра. Активізація релігійних громад та організацій для подолання стигми і дискримінації людей з ВІЛ». Це один з таких глобальних проєктів, який ми, ну, так само долучився глобальний фонд до цього. Тобто це така величезна машина, величезна організація. Для чого це? Для того, щоб сказати з усіх можливих, да, рупорів, з усіх можливих ресурсів про те, що для того, щоб наше суспільство навчилося цінувати своє здоров'я, ми маємо говорити про наші хвороби, ми не маємо їх боятися. Ми говоримо про COVID-19 сьогодні і не боїмося про нього сказати. І тому там винаходять вакцини, тому якісь варіанти, да, вирішення, варіанти, да, припинення, да, оцього всього. Так само, це саме стосується ВІЛ-СНІДу, коли люди бояться прийти і сказати, да, там, в мене ВІЛ, там, все, і людина тихо собі помирає. І оця стигма і дискримінація щодо людей, да, вона є, мабуть, на дуже великому рівні зараз, дуже, так? На дуже великому, люди ховаються, люди не виходять зі своєю проблемою. Я в Дніпрі знаю всього-навсього одну людину, яка може сказати, відкрито говорить, да, в мене, ну, я ВІЛ-позитивна людина. А завдяки цьому проєкту разом якраз ми долучили релігійні громади і нерелігійні організації для того, щоб священник, наприклад, або якийсь, ну, пастор, да, в своїй громаді міг прийти і сказати: хлопці і дівчата, це не страшно, є ліки, і ми маємо з цим боротися. Наташ, от добре, священник, пастор скаже, так? Але, як на мене, тут треба навчити ще людей, взагалі суспільство, бути толерантними. Так, власне, з кожним разом, коли, наприклад, це говорить пастор, священник, засоби масової інформації, суспільство це слухає, у суспільства відкладається. Тобто треба нагадувати, треба постійно говорити, постійно створювати якісь круглі столи, ну, тобто робити якусь інформаційну кампанію для цієї подолання стигми і дискримінації. Насправді дуже така важлива тема, от навіть останні публікації, ті, що я, наприклад, бачила, щодо розголошення медичними працівниками статусу ВІЛ. І це досить такі часті ситуації, як з цим боротися. Теж саме? Насправді, теж саме. Насправді, ну, по-перше, що ми маємо привчити людей не боятися своїх хвороб і говорити про них відкрито. По-друге, ми маємо працювати із суспільством, яке повинно приймати, да? Не говорити, не тикати пальцем, не говорити, там, ти ведеш неправильний спосіб життя, тому ти заразився. Ми маємо говорити. Але насправді ось це так фейкові, так? Фейкова інформація. Людина може це стереотипне мислення. Це стереотипне мислення, яке ми маємо долати. І якщо ми говоримо на сьогодні, да, що церква має великий вплив, будь-яка церква, да, то ми діємо через церкву. Завтра ми будемо працювати з медиками, да, яким, ну, так само є якесь там відгалуження, да, медичного капеланства, які, коли приходить капелан в лікарню і починає працювати не тільки з хворими, да, там, будь-якими хворими, а і працює з медиками. Знижується цей градус. Тобто ви ось так на сектори поділили, так, все суспільство і намагаєтесь працювати з кожним, так, але, сектором, але, України. Але ця робота ведеться консолідовано. Це і якраз люди з, ну, спільнота ЛЖВ, це спільнота урядових і неурядових організацій, і це релігійні організації. Тобто з будь-якого, як не зайди, тут тобі є медичні працівники, да, наприклад, Центр громадського здоров'я, який розробляє свою програму. Є священники там і пастори, да, там синагоги до нас приєднуються, які зі свого боку своїх прихожан.
І є люди, ВІЛ-позитивні люди, які готові там приймати, да, і співпрацювати, і говорити про те, що їм болить. І про те, як нам, ну, як суспільству, да, їх прийняти. Що би вони хотіли почути і побачити від суспільства. Взагалі давати приклад, щоб інші говорили теж. Що це не страшно, з цим можна жити, але потрібно про це говорити, щоб отримати лікування. До речі, можливо, якісь мають бути зміни все ж таки в законодавстві, чи... Ну, не буду братися, да, за ці речі, тому що ще там мене не було в законотворчості. Але я думаю, що так, ну, ми маємо вийти на той рівень, коли прийдемо до того, що людина з будь-якою хворобою, з будь-якою проблемою може прийти в лікарню і не боятися, що її дані, да, про її хворобу будуть розголошені, навіть про COVID-19. Ви пам'ятаєте, як було на початку? Да? Хтось захворів, вивішували списки там поквартирно і так далі. Це саме стосується будь-якої хвороби. Ну, і ВІЛ якраз це та сама стереотипна інфекція, яка, ну, от реально заганяє людину в кут, яка боїться прийти і сказати: мені погано, дайте мені лікування. Я не знаю, що робити. Я не знаю, де я отримав цю хворобу. Але по суті не важливо, де ви отримали хворобу. Важливо, щоб ви прийшли, сказали і отримали лікування. От ти сказала, що твоя знайома чи знайомий, ти знаєш одну людину, яка відкрита за про це заявляє, говорить. А чи знаєш статистику, наприклад, у Дніпрі чи в області? Чи є якась статистика, яка кількість захворівших? Вона величезна, вона вимірюється щось там десятками тисяч. Я зараз не беруся. Це цифра є, вона доступна. Щось, по-моєму, близько 500 тисяч, от, якщо не помиляюсь, по області. По області. От. Тобто і одна людина. І одна людина всього-навсього говорить: люди, не бійтеся, люди, це страшно, але з цим можна жити. Це страшно, але давайте про це говорити, давайте послухаємо один одного. І давайте не будемо там тикати. От, ну, наприклад, мені розповідав один капелан про те, що у війську, да, те саме відбувається. І хлопець військовий помер від ВІЛ, від наслідків ВІЛ, тільки тому, що він боявся прийти і сказати. А він би міг отримати допомогу, ну, зараз є там безкоштовна програма, да, з профілактики, з лікування. І міг би жити. А він боявся, тому що не... Насправді така проблема досить гостра. І дякую, Наташ, що сьогодні прийшла до нас і розповіла про свої соціальні роботи, соціальні проєкти. Дякую, бажаю, що запросили. Успіху. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!